Доброго дня, любі друзі. Сьогодні ми поговоримо з вами про спекуляцію. І сьогодні цікаво виглядає спекуляція на ринку американських акцій. Компанія Lumen, Lumen Technology, з тікером LUMN. Ми бачимо пробої з закріпленням нижче цього рівня. Рівень $2.37. Якщо сьогодні торгівля розпочнеться, наприклад, по 2.30, то це буде непогана ідея для короткої продажі. І додатково нагадую, що не треба забувати про захисні ордери типу стоп-лос, які треба поставити або за цей пробівний бар, або вище рівня. Тобто обирайте, як по вашій торговій системі, і обов'язково його ставте. Якщо сьогодні буде погане відкриття, але нижче за цей рівень, то так може статися, що точка входу для цієї акції буде і на понеділок. Тому уважно дивимось, як сьогодні все буде, чим сьогодні торговий тиждень закінчиться, тому може і на понеділок це буде також компанія. Тому майте це на увазі. І буде все добре. До побачення і бережіть себе.